Якщо ти хочеш дізнатися, який штраф за нереєстрацію книги обліку доходів, а також за її незаповнення, дивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, який розмір штрафу, і найголовніше дізнаєшся, як його уникнути. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору побудувати їхній бізнес. Я допомагаю зі створенням бізнесу, з припиненням бізнесу, з податками, з договорами чи з будь-якими іншими юридичними нюансами, що трапляються під час здійснення бізнесу. Саме тому, якщо тобі актуально отримувати актуальні юридичні консультації щодо цих питань, обов'язково підпишись на цей канал та розкажи про нього своїм друзям. На моєму каналі вже є відео про те, як правильно заповнювати книгу обліку доходів. В цьому відео я в загальному розказую, як це зробити. Саме тому, якщо тобі цікаво про це дізнатися, обов'язково переглянь це відео. Якщо книгу обліку доходів не мати, не заповнювати або заповнювати її неправильно, податкова обов'язково накладе штраф під час проведення перевірки. Книгу обліку доходів зобов'язаний мати будь-який ФОП. Фізична особа-підприємець на загальній системі, на спрощеній системі, незалежно від групи, з ПДВ, без ПДВ, неважливо. Якщо ти фізична особа-підприємець, ти зобов'язаний мати книгу обліку доходів. Книгу обліку доходів можна вести як і онлайн, так і класичним способом офлайн, маючи книжечку. Я рекомендую мати саме книжечку, оскільки в разі здійснення якихось помилок, в книжечці набагато простіше це виправити, аніж онлайн. Згідно чинного законодавства, власне, на основі книги обліку доходів фізична особа-підприємець зобов'язаний заповнювати декларацію, тобто робити підсумок по кварталу або щорічно, цифру, яка є в книзі обліку доходів, вносити в декларацію. Якщо ж книгу обліку заповнено неправильно чи неточно, то вважається, що кошти неправильно оприбутковані. Власне, за неоприбуткування або неповне чи несвоєчасне неоприбуткування накладається штраф у п'ятикратному розмірі від такого неоприбуткування. Якщо в тебе є власний бізнес або ти плануєш його відкрити, я рекомендую тобі завантажити за посиланням в описі під відео 10 порад від практикуючого юриста, як захиститися від перевірок. Заходиш за посиланням, залишаєш свій емейл та на мить на цей емейл тобі прийде 10 порад від юриста, як захистити свій бізнес від перевірок. Що взагалі означає п'ятикратний розмір штрафу? Тут, в принципі, все просто. Наприклад, ти отримав прибуток 1 тисячу гривень, не оприбуткував, тобто не записав його в книзі обліку доходів, і це виявила податкова. Тоді буде штраф 5 тисяч гривень, тобто п'ятикратний розмір неоприбуткування. Якщо сума 10 тисяч гривень і вона не оприбуткована, то логічно, що штраф буде 50 тисяч гривень, тобто п'ятикратний розмір. Якщо фізична особа-підприємець книгу обліку доходів не зареєструє або зареєструє і не буде її вести, крім п'ятикратного розміру неоприбуткованої суми, податкова також накладе штраф у розмірі 510 гривень. А якщо податкова виявить це другий раз на рік, то штраф зросте вдвічі до 1020 гривень. На моєму каналі є відео про найчастіші помилки фізичних осіб-підприємців. Для того, щоб застерегти себе від цих помилок, я рекомендую тобі переглянути це відео. Також поділюся із вами ситуацією, яка складалась на моїй практиці. Представимо, що ви хочете зареєструвати собі фізичну особу-підприємця на першій чи другій групі спрощеної системи оподаткування. Власне, на момент реєстрації ви подаєте заяву на застосування спрощеної системи оподаткування і станете платником на першій або на другій групі з першого числа наступного місяця з моменту реєстрації. До першого числа вважається, що ваш фізична особа-підприємець перебуває на загальній системі оподаткування. Власне, для ФОПа на загальній системі оподаткування існує окрема книга від спрощеної системи оподаткування. Тому спочатку ви реєструєте книгу для загальної системи, а вже потім з першого числа реєструєте нову книгу для спрощеної системи оподаткування. Немає значення, чи до початку місяця, з якого ви станете на спрощену систему оподаткування 1 чи 2 дні, чи 20 днів, все одно ви зобов'язані зареєструвати спершу книгу для загальної системи, а потім вже книгу для спрощеної системи оподаткування. Якщо це не зробите, то податкова зможе вас підловити та оштрафувати на штрафи, про які я розказував в відео. Якщо тобі загалом цікаво дізнатися про податки, що є в Україні, я про них часто розказую на своєму каналі. Тому обов'язково підпишись та переглянь інші відео, що є на моєму каналі про податки або будь-які інші. Звичайно, фізична особа-підприємець може книгу обліку доходів загубити. В такому випадку фізична особа-підприємець на протязі 90 днів з моменту втрати книги зобов'язана зареєструвати нову. Причому щодо старої, по-перше, треба повідомити поліцію про загублення такої книги, а по-друге, потрібно повідомити податкову. Такі повідомлення потрібно зробити протягом 5 днів з моменту втрати книги. Також актуальним питанням є місце зберігання книги обліку доходів. Фізична особа-підприємець не зобов'язана зберігати книгу обліку доходів в точці торгівлі, чи працівник в точці торгівлі не зобов'язаний її ні заповнювати, ні зберігати.
фізична особа-підприємець може самостійно в себе вдома, наприклад, зберігати книгу обліку доходів. Наприклад, в випадку, коли прийде перевірка і попросить працівника вашого книгу обліку доходів, він сміло може відповідати, що така книга зберігається у підприємця, і він може її надати пізніше, коли приїде, наприклад, на місце. Додатково наголошую, що фізична особа-підприємець зобов'язана зберігати книгу обліку доходів 3 роки з моменту здійснення останнього запису в такій книзі обліку доходів. Товариство з обмеженою відповідальністю, наприклад, не зобов'язане вести книгу обліку доходів. Саме тому, якщо тобі цікаво дізнатися більше про товариство з обмеженою відповідальністю, в мене вже є спеціальне відео, в якому ти можеш все детально дізнатися. Запрошую переглянути. Якщо тобі потрібна консультація щодо фізичної особи підприємця, книги обліку доходів чи будь-якого питання, що стосується підприємницької діяльності, ти можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, що є тут на відео або на моєму сайті. Я обов'язково тобі допоможу та проконсультую. Якщо також в тебе є питання, ти можеш писати внизу в коментарях під цим відео. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, розказати про мій канал та це відео своїм друзям. Побачимось в наступному відео на моєму каналі.